сьогоднішня гра була дуже тяжелой, матч видався для нашої команди дуже емоціональним. Ну, везет сильніше. Тренер нас взбодрил, сказав нам нужні слова, ми вийшли, доказали самі себе, що ми можемо і що повинні грати в фіналі. На даному турнірі матч був самим складним. Ми дуже віримо в нашого надіжного голкіпера і чекали тільки перемоги. Ми смотрели сьогоднішню ігру «Карпат». Команда хороша, слажена. Ми будемо виходити і показувати свій хороший футбол. Ця ігра була дуже складна. Нам тренер сказав, що це навіть була ігра достойна фіналу. І була дуже напружена ігра, десь ошибки були. Вони постійно, десь волнення трохи було. Ну так ігра понравилась взагалі. Нормально. Ну, взагалі, так, ми на тренуваннях часто відрабатуємо пенальті і виходить багато ударів відбивати. І, ну, як би, стою по удару, не гадаю. Ну, просто багато турнірів ми грали по пенальті і, ну, і постійно виігрували, ніколи не проігрували по пенальті.